можу двома мовами, тому що у нас є різна аудиторія вашого каналу. І я один із українського російського. Це колокол всіх святих. 20-30 роки казали колокол. Це коло і кол всередині. Зараз ми вибрали це слово, є дзвони. Але дзвони це щось більше. Це те, як ми розпочнемо порості. Колокол всіх святих закладено в Донецьку і відкрито 2005 року. І це не той Донець, який хтось любить, а хтось не любить. Це Донець церковний. Тому що перед тим, як закладати цей колокол, на території Лаври було зібрано тисячі підписів до потенційних жертводавців. Серед цих жертводавців були різні люди з Росії, з України, але остаточне рішення про дарування благодійне колокола Лаври митрополиту Володимира. Цей колокол народний, я думаю, ви вже зрозуміли. Він створений за Лаврську дзвонарську ініціативу, тому що все починалося в Лаврі. І оці добрі люди відгукнулися. З 2004 по 2005 рік вони робили на заводі Донецьк-Сталь МЗ модель цього колокола. Зробили перший в історії Лаври меморіальний напис українською мовою. А там є ще зверху звернення молитовне до Пресвятої Богородиці, молитовне служби всім святим. Тому колокол всіх святих він спочатане на храм всіх святих, тому так і називається. Колокол важить 7150 кг. У нього є деякі технологічні властивості, наприклад, трохи змінений на неї базовий профіль. Лавра не могла і Україна дозволити собі моделювання дороги, тому було вибрано тип колокола, який співзвучний існуючим колоколам. Зараз там 14 колоколів. Діти кажуть колоколи, вони самі відродили це. Колоколи, не дзвони, а колоколи. І оцей колокол вагою 150 кг з вагою на Балканах каже серце, у нас кажуть язик. Але Бог це слово, мабуть, язик це краще. Я буду казати язик. Але те, що б'є, це ударник, хто називає хто серце, хто називає, він найбільший зараз. І зараз він найбільший. Тому що він підібраний таким чином, щоб не пройти, не руйнуючи через Лаврську дзвіницю, через ніж. Там є запас 20 см, і він тому буде там. Ніяких зайвих технологічних не потрібно, ніяких технологічних впливів не потрібно. Все вже зроблено, бачите, ви цей балкон. Ну, мені було щастя консультантом цього проєкту. Там є схема. Це наша дирекція і наші реставратори. Вони прийшли самі, ми не можемо зробити так, щоб ви їх не бачили. А ми їм ще подяку від людей ваших вискажемо. Ну, ви представили Любомир Павлович, генеральний директор. Да, ви бачите балкон. Він буде прийнятий і буде звучати на храм всіх святих. Храм всіх святих. Це буде висвіта чи звичайний? Ну, у нас, розумієте, ви ж приходите всім своїм тілом на богослужіння, але праздному настрою. Тому є два погляди. Перший погляд, що треба якийсь особливий складати на свята, не на свята, але наша душа вічна, і вона не подібна. Тому треба просто з різним духом дзвонити в різні дні богослужбові. Дзвін буде завжди богослужбовий. В Лаврі бувають цікаві події, пов'язані з державністю нашої країни. Ми зараз всі молимося за союзність нашої країни. Тому я думаю, що державні свята він теж звучати. Мені би хотілося, користуючись нагодою, попросити вас звернутися і до президента, і до наших можновладців, щоб звук цього колокола став позивним українського радіо і телебачення, може навіть і вашого каналу, як ви захочете. І коли, наприклад, ми відсвяткуємо щасливий новий 2015 рік, мені дуже хотілося, щоб 12 ударів цього колокола з вашої подачі скоріше настав той час, щоб я чув. Ну, якщо дасте подзвонити, я буду на 7-му небі, як це називається. Є підхід, який може бути до відродження. Фактично відродити зруйновані колокола неможливо. У них всі індивідуальні властивості. Але користуючись нагодою, я хочу всіх, хто нас бачить, попросити. Коли ми з вами ходимо до церкви і заходимо на дзвіниці, ми є. І є такі люди, які зараз пропагують
колокольний дзвін комп'ютерний, але ж це робот. Ніхто не додумається замість дружини чоловікові дати куклу, ніхто не додумається замість дитини дати маленького робота. Так що само не можна робити з колокольними дзвонами. Якщо є люди, якщо є нагода, то ми повинні дзвонити руками, ми повинні дзвонити душею. Щоб це не був якийсь ляльковий дзвін, нам такого не потрібно. І ви знаєте, що Україна завжди була співочою країною. І дзвін теж має свою мелодію, не тільки свою мелодію, він має свій дух. Є цікаве дослідження однієї Тут це буде 15 Так. Скільки ще потрібно, щоб Треба відроджувати за проектом, це робиться, музей наглядає за цим, але треба відроджувати за якимись принципами. Принципи два: масштабне відродження, чи менше, чи більше, і відродження ну, таке невіглаське. Тому що коли людина бере, наприклад, колокол 30 тонн, то дивіться, колокол 7 тонн, він звучить до 7 кілометрів. Зараз на дзвіниці 10 тонн. Тобто ми колоколом 7 тонн закриваємо радіус 7 кілометрів. Якщо ви берете 30 тонн, то там може 10-11 кілометрів, коли немає дощу і коли шини машин не лязгають по асфальту. Тобто немає такого навіть критерію, за яким можна сказати, що це повинно бути лише 30 тонн чи 40. Раніше був гігантизм, була Російська імперія. В Росії зараз теж є колокол там 72 тонни, але це 10-7 лаврських дзвіниць. І коли ми подумаємо, що для України це неможливо, мені здається. І ми пішли таким чином, вибрали співзвучний колокол, декорували його належним чином. Була написана вже в видавці меморіальний напис. Служителі народу. 7 тонн, 7 кілометрів, десь так. Благозвучна, гармонійна хвиля буде співати. І в ансамблі він вписується. І є нюансний контраст. Я думаю, що якщо ви затримаєтеся, бо наступного дня прийдете, ви вже почуєте, як це разом все стається. тобто сьогодні він звучати не буде. Він буде звучати, він буде звучати, але завжди, коли піднімається, Тобто руками. ми завжди будемо руками, або не будемо. Будемо. Він куди буде, так? Він так, ви побачите, я думаю, ви ж будете. Ну так. Я не маю На 3 години. Ні. Є процес розписаний. Зараз його піднімуть, потім він буде закріплений. Коли буде закріплений, то що А ти що він 9 років стояв? А дитина народжується за 9 місяців. Для колокола великий колокол собора Святого Стефана у Вені, у Відні, там по-нашому, я Вена називаю. Значить, він стояв 7 років. І якщо ви побачите в архівах, як його люди зустрічають, ну майже так, як у нас. Що ви? Ну, щоб я не збив вам казати, що мені продовжувати. 9 років це ці колокола, їм 150 років, 200 років. Тому 9 років, за перший рік ми його роздзвонили, коли повісили, він стояв. Тож, дивіться, нема в світі такого монастиря і такого храму, де масштабу Києво-Печерської лаври, де би 4 роки начальство благословило дзвонити цей колокол, щоб люди бачили. У нас є проблема відродження і сприйняття дзвону, і відродження самого дзвону. А він не золотий. Ну, Golden Bell, це так називається. Люди звикли меркантильні. Я хочу бути там. Вы написали вам? Он написали.